Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 травня орієнтовно склали. Особового складу – близько 28,5 тисяч осіб ліквідовано. Танків – 1254 одиниці. Бойових броньованих машин – 3063 одиниці. Артилерійських систем – 595 одиниць. РСЗВ – 199 одиниць. Засоби ППО – 93 одиниці. Літаків – 203. Гелікоптерів – 167. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2157 одиниць. Кораблі-катери – 13. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 455 одиниць. Крилаті ракети – 103 одиниці, спеціальна техніка – 43 одиниці. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Слов'янському, Криворізькому та Запорізькому напрямках.